Ми починаємо драматичну трансгендерну історію по-українськи, щоб ви пильніше придивилися до своїх близьких і, можливо, на себе. Частина перша. Хто я? Напомаджені губи, розкішні пасма та високі підбори. Може, їх екзотика манила? Не Макс і не блакитноока, але точно леді. Та це тільки на перший погляд. Питали, як можна з тобою зустрітись? Я готовий заплатити від $1000. Але навряд чи хтось може запропонувати суму, яка б її влаштувала. Адже доступ до її пристрасних форм мають лише одиниці. І не з простих смертних, а з-під куполу Верховної Ради. У мене були досить тривалі стосунки з нардепом. Це була в основному якась грошова допомога. Я була його утриманкою. Це зараз у її фокусі інтересів непристойно багаті та більш ніж відомі. Але цього їй буде теж замало. Мій чоловік говорить мені, а давай зробимо груди. Ми можемо собі це дозволити. Давай зробимо великі груди. Дякуючи йому, у мене ще й син є. Вам не почулося. Багаті коханці, законний чоловік і дитина. Але не це її головна таємниця. Своє найпотаємніше вона розкаже тільки українським сенсаціям. Я максимально відверта з вами і зі всіма. Адже все, що прозвучить з її вуст сьогодні, вже завтра стане для неї точкою неповернення. Я люблю чоловіків, але я не можу сказати, що від природи я жінка. Я трансгендерна дівчина. Її ім'я – Лана Даневич. Її історія – це біль трансгендерної дитини, яку ніхто ніколи не водив свого часу до психолога і не просив намалювати цей самий автопортрет. Ви чіпляєте мікрофон чи за груди мене чіпаєте? І те, і інше. Ага, все з вами ясно. Ігоре, напевно, на інтерв'ю погодилась за ваші красиві очі. Вони мене просто підкорили і все. Гормонна терапія та кілька операцій. Сьогодні вона жінка, але так було не завжди. Вторинні статеві ознаки були чоловічі. Вам так це цікаво, Ігоре? Так. Так. Єдине, що Лана не готова озвучити вголос, так це своє ім'я. Не те, що в паспорті, а те, що дали батьки при народженні. Ігоре. Я вам щодо цього нічого розказувати не буду. Це все, що лишиться в дівчини від її чоловічого минулого. В усякому разі те, що можна помітити неозброєним оком. Люди думають, що такі, як я, це фріки. Неадекватні та хворі на голову. А тим паче, якщо мова йде про маленького українського трансгендера в маленькому українському місті. Я з Полтави. Усі один одного знають, усі обговорюють. Однак перші сигнали будуть відчутні ще в дитячій пісочниці, де Лана гратиметься ніяк не в танчики чи козаки-розбійники із хлопчаками. Прийшло усвідомлення, чому це на мене одягають якийсь інший одяг, а не той, який хочу я. Машинки дарували. Навіщо мені взагалі машинки були? Я не любила ними гратись. Взяла і виміняла їх на ляльку. А натомість ще й вдома суворий радянський гард. Мій тато був дуже суворий. Бив мене до посиніння, щоб я нічого такого не робила. Мама там, родичі усі говорять, боже, бідна дитина, треба було вродитися дівчинкою. Тоді в провінційному містечку мало хто знатиме, вродилася і справді дівчинка, просто стала заручницею чоловічого тіла. У мене груди почали рости з 14 років. Це зараз такі, як вона, хоча б мають змогу заявити про себе в медіа та на маршах рівності. А всередині 90-х таке слово, як «трансгендер», вважатимуть не те, що лайкою, а 11-тим гріхом Святого Письма. Заходжу я така в кабінет для призовників і кажу, у мене от така штука. Ну, я трансгендерна дівчина. А мені кажуть, ну окей, роздягайся. Я кажу, я взагалі-то дівчина, у мене груди і все таке, а вас тут троє чоловіків, я не буду цього робити. Однак таких аргументів бравим хлопчакам в погонах буде більш ніж недостатньо. А вони у відповідь. Слухай ти, якби ти була призовником, тебе б тут взагалі ніхто б нічого не питав.
Тебе би просто раком поставили і... Роки поневірянь під шквалом приниження та осуду в пошуках відповіді на єдине питання – хто ж я насправді? Я не мужик, одягнений в спідниці від нічого робити. І відповідь вона таки знайде випадково між чорнильними рядками зашорханої газети. Я побачила статтю у якійсь газеті, не пам'ятаю. Про що була та стаття, вона була про транслюдей. І я просто вхопилася за це. І це стане абсолютно новою сторінкою в її історії. Саме з цього все і почалось. Розуміння того, що я не якийсь там моральний виродок. Просто я трішки відрізняюсь від інших. І щоб мені стати таким, як решта, треба зробити корекцію статі. Яку таємницю Лана тримала усе життя при собі і озвучить тільки в ефірі українських сенсацій? Як жінка-трансгендер примудрилась народити дитину? Невже таке взагалі можливо? І хто з народних депутатів клюнув на цю ефектну красуню, дізнаєтесь дуже скоро. Своїми гарячими формами Лана коситиме реальний кеш хейтерам на заздрість. Я працювала в модельній агенції, і в мене був дуже серйозний контракт з джинсовою компанією. І роботодавець буде більш ніж зацікавлений у розкрутці цього личка, і не тільки. Я працювала в Москві, в Росії, під виглядом дівчини. Я одразу ж зізналась директору агенції, хто я. Він каже: «Слухай, це крута фішка». Здавалося б, перспективи запаморочливої кар'єри пліч-о-пліч з топовими моделями уже так близько. Але все змінить зустріч за кілька годин до доленосного рейсу. Мене покликав на зустріч мій колишній хлопець. Каже: «Давай відсвяткуємо твій переїзд. Можливо, уже і не побачимось». Ми погуляли. Посиділи в кафе, а потім він захотів мене повезти додому. Та замість цілунків на прощання, кавалер подарує їй рубець, який глибоко вріжеться в її пам'ять і не тільки. Він витягнув кухонного ножа і почав наносити мені удари. Було 3 ножових поранення. Одних з них в серце. Ніж пройшов за 2 сантиметри від нього. Я втратила багато крові. Як ви думаєте, цей напад був саме через те, що через вашу трансгендерність чи як? Так, звичайно, саме через неї. В одну мить у дівчини не лишиться нічого, окрім рубця на серці та обличчя, розписаного шрамом. Лікар зашиває мене без анестезії і каже іншому: «Та штопає ти вже цього п***ти як-небудь». На модельній кар'єрі тепер можна буде поставити крапку. Коли я валялась в лікарні, то подзвонила директору, розказала, що зі мною трапилось, і про шрам на обличчі. А він відповів: «Ти що, жартуєш? У тебе контракт. Навіщо мені взагалі здалося твоє зіпсоване лице? Я взагалі не бачила сенсу життя. Мені тільки те й робили, що ображали, принижували. Я хотіла припинити все це. Можна я там зараз? Трішки». Коли я лягала на операційний стіл, мені сказали: «Ти взагалі розумієш, який це гріх? Тебе Бог такою створив, а ти щось міняєш у собі». 8 годин під анестезією і кілька швів виправить помилку природи, що принесла Лані стільки страждань. І коли я лягала на операційний стіл, я думала: «Господи, якщо це такий великий гріх, зроби так, щоб я не прокинулась. І все, проблема вирішена. Якщо це такий гріх, але я жива. І вже довго». Тепер вона могла поглянути в дзеркало по-новому, на нову себе. Але це був лише початок зовсім іншої подорожі. Мені казали: «Ви розумієте, що на гормонах ви менше проживете?» Мені було чхати я хотіла на все. Навіть якби я рік прожила щасливо, цього мені було б достатньо, аніж жити весь час у приниженні серед образ. Проте ціна нового тіла буде значно вищою. Я могла мати дітей до операції, але не після неї. Якби у мене була можливість мати дітей природним способом, у мене було б їх дуже багато.
Я їх дуже люблю. Багато дітей, я дуже люблю дітей. Та в епоху сексуального різноманіття народити може навіть чоловік. Так британський трансгендер Юваль Тропер Ерез стане батьком втретє, народивши дитину природним шляхом. Лану теж буде чекати сюрприз. Вона зі сином день народження в один день. Тому для мене ця дитина від Бога. Йому зараз 18. І я відчуваю, що хотіла б ще дітей. Як трансгендерна жінка змогла зачати дитину без статевих органів? І хто батько цього малюка? Та до чого тут народні обранці? Дізнаєтесь трохи згодом. А от Лана зізнається, слава поки не світить. Та натомість знайдуться ті, кому так кортітиме поглянути на її товарний вид зблизька. Вам ніколи не надходили пропозиції сексуального характеру за гроші? Та кожного дня приходять. Сьогодні навіть зранку надходили. Приходять постійно. Як можна з тобою зустрітись? Я готова заплатити від $1000. Але такі фінансові дивіденди завжди мають свій зворотній бік. Взагалі, я потребувала грошей. Я не хотіла, щоб моєму сину чогось бракувало. Я мала досить тривалі стосунки з депутатом. Це було після розлучення з чоловіком. Я зустрічалася з депутатом на правах утриманки. Він мене забезпечив і квартирою, і всім іншим. Та коли ми захочемо дізнатись трохи деталей, її вуста цнотливо мовчатимуть. Я відмовляюсь вам щось сказати стосовно цієї людини. Але зовсім недовго алкоголь таки зробить свою справу. А він зараз на слуху, ця людина? Так. Він зараз в парламенті? Зараз немає. Народний депутат України, в нього підписано. Ну хто це? Ну Володимир. Ігоре, я не знаю, що з вами зроблю. Він жонатий. Ігоре, ну ви що? У нього є дружина і діти. Ви що, зовсім з глузду з'їхали? Проте головне питання залишається відкритим. Що ж насправді є пусковим механізмом трансгендерності? І що ж на ринку соціальних устоїв бере гору? Генетика чи виховання?